Новини з Близького Сходу щодня все більш тривожні. З останніх Ізраїль відклав повномасштабну наземну операцію і на прохання Вашингтону навіть відновив зв'язок в Газі. Тель-Авів готовий пропускати вантажівки з гуманітарною допомогою. Водночас Америка готується до можливості загострення і до того, що конфлікт може поширитися на весь регіон. Півгодини тому Байден поговорив телефоном із прем'єром Нетаньягу. За коментарями, які звучать в Америці, і за діями американської адміністрації спостерігає у Вашингтоні наш спеціальний кореспондент Дмитро Анопченко. Від нього дізнаємося всі деталі. Отже, Діма, багато що визначає саме позиція США. В чому вона зараз полягає? Іра, ти знаєш, я готовий про це розповісти, і найважливіше, я хотів би говорити більше про тенденції, про те, що стоїть за подіями. Бо за подіями, ти щойно з гостем говорила, наші глядачі, всі українці можуть слідкувати, ну, зокрема, і в Телеграмі. Мені важливіше зрозуміти тенденції, зрозуміти, ну, а що означають ті події, і розповісти вам. Ну, і отже, головне, що я зараз чую в закритому режимі, чую в дипломатичних колах, що Сполучені Штати роблять все можливе для того, щоб загострення конфлікту, яке зараз виникнуло, не перетворилося на нову війну і не охопило весь регіон. Тобто саме цим меседжем, саме цим бажанням і пояснюються всі останні кроки, які робила американська адміністрація, які досить іноді болісно сприймають у Тель-Авіві, які іноді навіть не розуміють тут, у Сполучених Штатах. Ну, що я маю на увазі? Давайте розберемося. По-перше, Штати тиснули на ізраїльський уряд, щоб в Газі відновили зв'язок. Пише про це сьогодні американська преса, ну от свіжа Washington Post говорила з американськими чиновниками і пише, що Ізраїль навіть не попередив Штати, коли у п'ятницю вимкнули телефонний зв'язок, вимкнули інтернет і були телефонні контакти між Вашингтоном і Тель-Авівом, і американська адміністрація наполегливо просила зв'язок відновити. Ну або інший приклад дуже важливий, коли Сполучені Штати зараз передають Ізраїлю зброю, а це відбувається вже зараз, це відбуватиметься ще більше найближчим часом. Американська адміністрація бере обіцянку, навіть певну, що ця зброя використовуватиметься лише згідно із правилами ведення війни. Більше того, я вам скажу, що цей меседж лунав в приватних перемовинах між Тель-Авівом і Вашингтоном, але зараз його вирішив зробити публічним президентський радник із національної безпеки Джейк Саліван. Він просто сьогодні говорив про це із журналістами. Давайте фрагмент подивимося. Те, що ми передаємо Ізраїлю, підпадає під закони ведення війни та під вимоги щодо необхідності вжити заходів щодо захисту безневинних життів. Такі вимоги ми висуваємо щоразу, коли передаємо озброєння іншій країні. Саме американська адміністрація домовилася, що Ізраїль пропускатиме в Газу гуманітарні вантажі, пропускатиме по 100 вантажівок щодня із гуманітарною допомогою для Гази. І домовився, що ця гуманітарна допомога включатиме невелику кількість палива, і Організація Об'єднаних Націй зможе розподіляти його по ключовим об'єктам, зокрема по лікарням. Втім, гарантуватиме при цьому, що це паливо не потрапить до Хамасу. А ще Ізраїль призупинив плани великомасштабної наземної операції у Газі і замінив їх, знаєте, такими локальними обмеженими кроками. Свіжа «Нью-Йорк Таймс» про це пише і знову ж таки пише, що це відбулося за погодженням зі Сполученими Штатами. І, знаєте, все це робиться так, зокрема і через турботу про людей, але не тільки. Головне, що робить зараз американська адміністрація, ще раз повторю, це найважливіше, намагається не допустити переростання, загострення цього конфлікту у нову війну. Намагається не допустити, щоб цей конфлікт поширився на весь регіон, а то і більше. Зазвичай, коли будь-який конфлікт виникає, аналітики Ради національної безпеки готують сценарії і надають їх американському керівництву, і в цих сценаріях прописують, ну, а як теоретично можуть ось з тієї точки далі розгортатися події. І один зі сценаріїв, який зараз є, який прорахований, на жаль, це сценарій негативний, і на нього вже реагує американська адміністрація. Згідно з цим сценарієм, конфлікт між Ізраїлем та Хамас у секторі Газа таки може поширитися.
поширитися на весь Близький Схід. І тому вже зараз Пентагон віддає накази для захисту своїх військовослужбовців у регіоні. Цікава інформація, важлива інформація, пише про неї портал Axios. Це впливове, в принципі, джерело інформації, бо вони мають і свого кореспондента у Білому домі і мають дуже хороші джерела в американській адміністрації. Ну і ось тут важливе, я просто навіть процитую, ви послухайте, що спецслужби вважають, що підтримуване Іраном ліванське угруповання Хезбола збільшить найближчим часом інтенсивність своїх атак на Ізраїль. Діятиме воно на північному кордоні, спробує піти на ескалацію, втім не доводячи її до повномасштабного конфлікту. Втім, як вважають і самі джерела в розвідці, як вважають аналітики, цей конфлікт легко може вийти з-під контролю. Ну, саме про це Байден буквально півгодини тому переговорив із Нетаньяху, Білий Дім підтвердив їхню розмову, Білий Дім підтвердив, що порушувались найболючіші теми. І знаєте, ситуація дійсно непроста, але для нас з вами теж важливо, щоб те, що відбувається в Ізраїлі, не забрало увагу від України. Я відстежую буквально щодня ті заяви, які роблять американські військовослужбовці. І так дійсно бачив слова, які сказав в інтерв'ю Fox News сьогодні новий спікер Палати представників, який сказав, що найближчим часом, буквально на початку тижня, він намагатиметься в Нижній Палаті ухвалити документ щодо фінансової допомоги Ізраїлю. Згадав він тільки Тель-Авів, тобто з цього стає зрозумілим, що позиція спікера, що він хотів би розділити допомогу Києву і допомогу Тель-Авіву. Втім, ви знаєте, не зважаючи навіть на це, і навіть якщо це станеться, це теж, ну, не зрада, бо ми з вами, знаєте, звикли так жити між зрадою і перемогою. Бо дуже багато американських конгресменів кажуть абсолютно про інше, про необхідність все ж таки одночасно зберегти цю допомогу і Києву, і Тель-Авіву. Ну, ось я хотів би процитувати дуже такий показовий і красномовний твіт сенатора одного з сенаторів, написав у Твіттері сенатор Грем, каже: маємо два великі збройні конфлікти у світі: російське вторгнення в Україну і варварську атаку Хамас на Ізраїлі. В обох випадках потрібне додаткове фінансування, щоб не сталася ескалація і щоб не треба було задіювати американські війська. І в будь-якому разі саме ця позиція про необхідність підтримки двох партнерів, що би не відбувалося до Близькому Сході, про неї багато говорять, вона є і вона зберігається тут, на капіталістському пагорбі в Конгресі. Колеги, Київ. Діма, як завжди, дякую за оперативно надану нам від тебе інформацію. Це був наш спецкор з Вашингтону Дмитро Анопченко з останніми новинами з Вашингтону стосовно ситуації в Ізраїлі.